Добре, ну що, маємо ситуацію. Посудомийна машина похилого віку, 15 років. Вже був ремонт на 1500 гривень. Зараз вибір, чи купувати деталі для чергового ремонту, чи вже купити нову машину. Добре, деталі такі купувати, ремонтувати. Карта фу, дурак. Чи все ж таки купувати нову машину? Король чаш. Якраз король чаш – це про воду, це про посудомийну машину, а фу – це дурак, це дурне рішення ще раз платити за деталі для нового ремонту. Дякую.